Якщо у вас не виходить чистий трикутник з 3 розрізів, значить потрібно звернути увагу на систему недорізання. Отже, ви не дотягуєте ножем. Добре видно, що просто не дотягується п'яточка. З цієї причини слід звернути увагу і повернутися назад до тренування, тому що такі підчищення, якщо брати ідеально, є неприпустимими. Трикутник має виходити з 3 розрізів. Чесно. Працюємо не зверху, а трохи ось сюди заходимо. Кість максимально розслаблена. Пушок підрізаний під насілом. Його видаляємо. При такій розмітці дуже важливо запам'ятати: працюємо від центру. Ніж не нахиляємо, тримаємо рівно. Втиснули п'ятку, нахилили, перевернули, тримаємо рівно. Втиснули п'ятку, нахилили, перевернули. Відповідно до цього ми обережно з обох боків втиснули і трохи нахилили. Далі. Підріз. Підріз. Таким чином у нас виходить. Головна умова – ніж потрібно ставити рівно. Цей конкретний графічний ескіз набагато краще підходить саме для ножа косяка, проте за допомогою спеціального ложкоріза вся ця робота виконується так само просто і досить швидко. І підріз. Сильно мелкий орнамент.
Взагалі навіть тут бажано нерівно, під нахилом. Ось тут. Можна обрізати коротко, можна на повну довжину. Можна просто розрізати, щоб зберегти цілісність зірочки в центрі. Ну що, ось так не повністю знімати, а саме ось так. Ця розмітка призначена виключно для ножа косяка. Дуже багато зайвих дій, які просто не потрібні. Якщо технічно говорити про це. Багато зайвого, багато непотрібних підрізів, повторних дій, які просто є необґрунтованими. Показник кута нахилу даної конструкції був зміщений та спрямований виключно у внутрішню сторону, без будь-яких зовнішніх відхилень, що є важливою характеристикою для цього об'єкта. Саме завдяки виконанню первинної насічки, яку спеціальне робоче лезо цього ножа косяка розташовує максимально прямолінійно, але при цьому абсолютно не під нахилом. Ось, подивіться, воно йде саме виключно прямолінійно. Той самий традиційний орнамент можна виконати значно простіше, без використання усіх цих абсолютно зайвих деталей. Саме багато зайвого. Зайві дії.
однозначно скажу вам, що ось ці принципи побудови в розмітці, які йдуть через такі лінії. Ось. Один надріз, другий надріз, третій надріз і підріз. Це просто при рівному побудові через ніж косяк. Це все зайве. Поясню практичний бік цього принципу. Уся така розмітка, яку ви тут бачили, вона схожа виходить із принципом, якщо ми звернемо увагу, ось, наприклад, тут. Він побудований за принципом жодних нахилів. Між косяк, припустимо, ось виставляється рівно. Раз надріз, рівно, жодних нахилів. Два надріз. Таким чином, відповідно до цього, отриманий рівний надріз становить рівно 3. Вони знову і знову обережно підрізали краї, роблячи це максимально точно та акуратно, щоб кожен зріз був ідеальним. Цей процес повторювався кілька разів поспіль, поки вони нарешті не досягли бажаного результату, ретельно підрізаючи кожну дрібну деталь, яка заважала загальному вигляду виробу, що вони створювали. Не вирізали. Практична сторона. Одразу покажу різницю. Припустимо. Раз. Два. Відповідно, 3. Зараз не про чистоту, зараз про інші нюанси. І на цю тут у нас, тобто різкість. Тобто тут немає, перш за все, кута нахилу, як і тут, в принципі. Відсутність кута нахилу до чого це призводить? Це призводить до того, що якщо ми згодом хочемо умовно, наприклад, деталізувати, то у нас виходить, що тіло фактично не залишається на елементі, з яким ми згодом хочемо працювати. А якщо у нас не залишається запасу міцності, до чого це призводить? До можливого майбутнього сколу. Це у мене просто умовно рука поставлена, я цю дію можу виконувати. Але якщо надалі тут всередині виконувати ці дії, буде дуже багато кришитися. Тому спосіб і принцип виконання, а саме виїмки стандартним базовим піднахилом раз, умовно 2 і простий підріз 3, тоді, відповідно, ми зберігаємо тут для себе кут нахилу для подальшої деталізації. У народі майстри це просто називають «залишаємо тіло». А тут ми просто-напросто ось такими діями, ось тут рівними, фактично позбавляємо себе можливості. Тож на це варто звертати увагу. Звернемо увагу на послідовність. Розмітка показує рівний зріз, рівний закол і непотрібні 3 підрізи. Добре. Можна виконати завдяки чому? Завдяки 3, раз, 2, 3. Тобто на 3 менше без очищення. Але на що варто звернути увагу? З цієї частини не бажано фактично починати виконувати дії з крайніх. Чому? Тому що згідно з розміткою у нас тут у кільцевому результаті будуть дуже ослаблені що? Абсолютно вірно, реберця. З цієї причини тут необхідно починати саме з центру. І яким чином? Тобто спочатку все встановили, а потім акуратно прорізали. Тобто, точніше кажучи, встановили п'ятку, зробили нахил. П'ятка, нахил, п'ятка, нахил. Проведення цих маніпуляцій вкрай не бажано та не рекомендується розпочинати безпосередньо з цієї сторони, саме там, де розташований носик, оскільки конструкція носика є досить слабким місцем. Відповідно, всі дії мають виконуватись від центру у напрямку до носика. Втопили, легенько нахилили. Такі ж дії ми дублюємо з іншого боку. Дивимось уважно. Зробивши прорізи під нахилом від центру до носика, повний зріз спочатку робити не можна. Спочатку потрібно подивитися, акуратно зрізаючи у напрямку волокна. В принципі, напрямок є правильним. Отже, далі ми можемо виконувати повний зріз. Протягується до половини, потім робиться нахил. Постійно орієнтуватися виключно на напрямок волокна є досить непрактично та навіть ризиковано, оскільки зовнішнє волокно може демонструвати вам лише один вигляд, але насправді всередині у вас може бути приховане зовсім інше складне переплетення. Відповідно, якщо ми ці дії виконували сюди, то звідси сюди виконувати не бажано, а цикл слід продовжити за таким же принципом, якщо вже прорізано.
Наступні дії, з огляду на те, що носики у нас послаблені, бажано проріз тут не робити. Проріз бажано робити спочатку. Тут змінюється принцип. Тут проріз. Проріз. Ми чітко почули характерний звук, що пролунав у самому прорізі. І дуже акуратно виконуємо цей підріз вздовж лінії. І тоді у вас виїмка виходить чистенька. Ось так. Якщо не дорізали, краще не виривати, а пройтися ще раз. Тут у нас відсутній проріз. Так краще не робити. Я вам показую практичний бік, тому що це автоматично може потягнути за собою наслідки. Тому бажано не порушувати порядок, бо можуть виникати дефекти. Ось тягне. Бруд! Чому це є неприпустимим? Тобто у нас є приклад для порівняння. Коли ми виконали перші дві дії, а саме проріз і підріз, тоді виїмка виходить чистою. Якщо ми робимо проріз звідси і своєрідний підріз, це тягне за собою що? Абсолютно вірно, так чи інакше, ті чи інші дефекти. На це слід звертати увагу. Порядок дій відновився. Отже, виїмки формуються акуратно. Обов'язково звертайте увагу на порядок прорізів і підрізів, тому що порушення цього порядку так чи інакше призводить до неякісного виконання. Дотримання порядку забезпечує акуратне виконання. Це дуже важливо знати. Виконавши геометричні виїмки, фактично ми вже сформували принцип побудови. Здавалося б, на цьому поняття геометричного різьблення зупинилося. Але беремо напівкругле коротке стамесько, робимо натиск. Використовуємо менший розмір, а для практичного прикладу більший розмір. З цієї причини геометричний орнамент не може формуватися виключно на виїмках. Складовими є напівкруглі короткі стамески, відповідно, і кутові. Вони допомагають вам урізноманітнити ваш геометричний орнамент. Це якщо розглядати з одного боку. Якщо ми будемо працювати не зовсім по самому краєчку, а трохи змістимося далі, ближче до центру, і захопимо трохи більшу площу. Коли у вас з'являється бруд на протилежній стінці, особливо не хвилюйтеся, тому що потім усе це зрізається одним єдиним різом. Тут важливо на перших етапах попрацювати над чистотою утворених виїмок. Робота саме по гранях, які ми зробили. Ось тут трохи підчистимо. Що ми спостерігаємо? Все кардинально змінилося. Далі до нашого орнаменту застосовуємо напівкруглі короткі стамески зі скошеним лезом. І тут ми проробляємо з підйомом вгору. Пройшли трохи і підняли вгору. Пройшли, підняли вгору. Підняли виріз з нахилом. Почистили. Просто для наочного порівняння.
Якщо подивитися, то виходить, що там, де ми вдруге проходимо напівкруглим стамеском зі скошеним лезом по вже існуючій виїмці, вона надає більшої візуальної об'ємності. Особисто підчищаємо. Машиною дорізаємо. І можна дуже добре побачити, що завдяки вторинній дії отримали більш різноманітний орнамент.